Вітаю, новини на відкритому. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події понеділка та вихідних дивіться далі. Помаранчева зона. Жорсткий локдаун в Україні завершився. Але відсьогодні набирають чинності обмеження, які діяли в країні до 8 січня. Адаптивний карантин подовжили до 28 лютого. Щодо коронавірусної статистики, то за попередню добу ковід-інфекцію діагностували у понад 2,5 тисяч людей. Це мінімум з 14 вересня, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, знизити рівень захворюваності допомогли додаткові карантинні обмеження. ОМОЗ також покладають надії на масове тестування. Кажуть, сімейні лікарі нині забезпечені тестами. Спочатку 2021 року вже завезли 1,5 мільйона тест-систем. Лабораторії ж можуть проводити понад 75 тисяч аналізів за добу. Ми зробили пункти тестування. Їх 2373 пункти тестування цілком по країні. На сайті Міністерства охорони здоров'я ви можете, в залежності від того, де ви мешкаєте, де ви живете, можете знайти, який найближчий пункт тестування і піти зробити тест. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб робити всі ці тестування. Вони всі безкоштовні, підкреслюю, всі безкоштовні. Будь ласка, робіть тести, здавайте тести. Це дуже важливо заради вашого здоров'я. Плюс 136. Стільки нових хворих на ковід виявили на Дніпропетровщині. Повідомили в регіональному лабораторному центрі. Найбільше захворілих – у Дніпрі. В обласному центрі зафіксували 99 випадків. Подолали недугу 68 мешканців регіону. Завантаженість ліжок у госпітальних базах області – майже 27%. Зменшилась і кількість пацієнтів в обласній лікарні Мечникова. Наразі в ковід-центрі 41 людина, 5 у реанімації. К сожалению, люди, которые попадают на аппарат искусственной вентиляции легких, лечение остается крайне проблематичным. Да все, у кого сатурация низкая и объем поражения легких больше 60%, это уже рулетка в полном смысле этого слова. Локдаун закінчився, кількість транспорту у Дніпрі почали збільшувати. У транспортному департаменті міськради кажуть, з 8 по 24 січня пасажиропотік зменшився на 40%, а кількість транспорту – на 10-15. На деяких напрямках було менше не лише маршруток, але змінилася і їхня класність. Замість великих автобусів працювали середні. Проте вже відсьогодні на вулицях міста працює 950 одиниць рухомого складу. Однак вже за тиждень-два пасажирів перевозитиме понад 1000 маршруток. Кожного дня обирається якийсь напрямок, наприклад, житловий масив «Перемога» або житловий масив «Західний». Туди виходять наші спеціалісти та дивляться, яка ситуація з громадським транспортом, особливо на проміжних зупинках. Тому що через обмеження по кількості пасажирів салонних транспортних засобів на початку карантину у нас були проблеми з вивезенням і саме з проміжних зупинок. Зараз ми постійно це моніторимо та додаємо в випадках необхідності рухомий склад. Мандрували попри карантин та закриті кордони. Торік 4 мільйони українців відвідали Польщу. За даними прикордонної служби України, туди українці їздили найчастіше. А ще до Росії та Угорщини. Загалом у 2020-му понад 11 мільйонів наших співвітчизників відвідали 123 країни. А в Україну торік здебільшого приїздили громадяни Молдови, Білорусі та Росії. П'ятдесят трансплантацій кісткового мозку зробили в Україні у 2020 році. Чотири з них – від неродинних донорів. Втім, щороку таких операцій потребують 5 тисяч українців. Найскладніше – знайти донора, клітини якого підходять. Як це зробити, дізнавалася наша Лідія Дмитрашко. Виходить пару минут і зразу каже: мама, в мене ножки болять, мама, мені больно. Марія – мати 5-річного Микити. З липня вони з сином постійні відвідувачі лікарень. Микита став кволим вмить. Правильний діагноз не могли поставити місяць. Наш діагноз – набута пластична анемія в тяжкій формі. Лікування не дало своїх результатів. І тепер нам потрібна трансплантація кісткового мозку. Рідні Микити не підходять малому як донори. Тому хлопчик потребує трансплантації клітин неспорідненої людини. Можливо, в Україні цей донор є. Просто потрібно його знайти. Якби люди в Україні почали реєструватися в реєстр донорів, більше було б шансів для одужання. Можливо, саме це ви є наш донор. За рік в Україні провели 150 трансплантацій кісткового мозку. Вперше 4 з них – від неродинних донорів. Їх знайшли у міжнародному реєстрі донорів кісткового мозку.
мозку. Дуже важливим є створення свого реєстру. Чому? Тому що генетично ми в межах одної нації найбільш схожі між собою. На жаль, не для всіх є відповідний донор. Тобто статистика говорить, що лише для 75% людей такого донора можна знайти. Трансплантація кісткового мозку може врятувати життянку хворого. За рік в Україні таких операцій потребують щонайменше 5 тисяч людей. Основними показаннями для трансплантації є лейкози, множина мієлома, лімфоми, лімфогранулематоз, а також ще декілька десятків захворювань. Звичайно, вона може подарувати людині надію на довге і здорове життя. Врятувати життя легко. Кожна здорова людина до 60 років може стати потенційним донором кісткового мозку. Для цього треба зареєструватися на сайті Українського реєстру донорів та здати еспрес-тест на забір ДНК-матеріалів. Для потенційних донорів віком 18-35 років є безкоштовною. Але їхній аналіз оплачує Український реєстр донорів кісткового мозку за допомогою благодійних внесків, які ми отримуємо від небайдужих людей. Сам аналіз одного потенційного донора коштує 40 євро. Якщо саме ваші стволові клітини підійдуть для трансплантації, ви станете донором. Сьогодні забір клітин можна робити без хірургічних втручань. Лікарі кажуть, процедура нагадує здачу плазми крові. За 5 днів донору дають спеціальний препарат, який збільшує вихід стовбурових клітин у кров. І десь на 5-й день донор приходить у лікарню, його підключають до спеціального апарату, називається клітинний сепаратор. І за допомогою цього апарату з крові відфільтровуються стовбурові гемопоетичні клітини. Під час процедури у донора забирають не більше 5% стовбурових клітин. У благодійника вони відновлюються за 2 тижні. Це не так уж страшно, це просто переливання крові, це не операція. Втім, саме це врятує маленьке життя. Я хочу, щоб мій синочок розвивався, як і всі інші діти. Був щасливий і ходив в садик, як раніше. Лідія Дмитрашко, Сергій Язовських, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Стоп сепаратизму. На Дніпропетровщині кіберфахівці СБУ викрили інтернет-агітатора, який поширював заклики до порушення територіальної цілісності України. За версією слідства, мешканець регіону, уродженець тимчасово непідконтрольної українській владі Донецька, розміщував на власній сторінці у соцмережі матеріали, які загрожують державній безпеці країни. Фігурант публікував матеріали на підтримку незаконних озброєних формувань ОРДЛО та анексії Криму. У мережі інтернет-агітаторів також були мешканці Херсонської, Полтавської та Закарпатської областей. Триває досудове розслідування. Під час обшуку за місцем проживання агітатора правоохоронці виявили комп'ютерну техніку і засоби зв'язку, які він використовував у протиправній діяльності. Лінгвістичною експертизою підтверджено належність виявленого контенту до матеріалів, які становлять загрозу державній безпеці. З машини діставали спецінструментами. На трасі поблизу села Піщанка Новомосковського району зіштовхнулися легковик та вантажівка. За попередньою інформацією, водій ВАЗу не впорався з керуванням і врізався у тягач, що стояв на узбіччі. Удар був такої сили, що рятувальникам довелося вирізати людей з понівеченої автівки. В автотроші 32-річний кермувальник отримав травми. Пасажир загинув на місці. Обставини інциденту з'ясовують правоохоронці. Постраждали троє, але вони вже вдома. У Павлограді на вулиці Заводській сталася пожежа у гуртожитку. Повідомлення до служби порятунку надійшло десь о 9 ранку. Вогнеборці, які прибули на місце, з'ясували – горить кімната на 3-му поверсі 5-поверхового будинку. Через сильне задимлення вони моментально почали евакуювати мешканців. Вивели 9 людей, 3 з них ушпиталили. Проте загрози їхньому життю немає. Вони на амбулаторному лікуванні. Загоряння гасили 20 рятувальників та 5 одиниць техніки. Причину з'ясовують правоохоронні органи. Ймовірна причина – це дитячі пустощі з вогнем. Ця кімната розташована поблизу житлової кімнати, яка ніколи не закривалась. Ну, це зі слів мешканців. Від 5 тисяч до майже 7 тисяч гривень – такі штрафи за відмову обслуговувати українською. Виписувати їх почнуть з липня 2022 року. Втім, за словами мовного омбудсмена Тараса Кременя, каратимуть лише тих, на кого відвідувачі напишуть щонайменше 2 скарги. Це для злісних порушників, які принципово порушують права громадян,
по відношенню до яких ми отримуємо постійні скарги. І таких скарг достатньо дві, для того, щоб ми розпочали провадження, щоб ми підготували протокол і накладали штраф. Але, знову ж таки, налякаючи штрафами, ці штрафи можуть бути оскаржені в судовому порядку. Наразі це все, що встигаємо розповісти на цю мить. Та наша команда працює вже над вечірнім випуском новин. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та продуктивного вам робочого тижня.